Як ви думаєте взагалі, чому, коли ми приймаємо Бога в своє життя, ми стаємо правильно жити, не грішимо, стараємося змінитися? Чому? Тому що Господь є добро. Господь створив цей світ, Він дав нам закони Божі, щоб ми не крали, не бували, любили один одного і не брехали. Коли Господь поселяється в нашому серці, ми рятуємося, і наш дух він зростає, Дух Святий. Бо коли в нас є дух сатани, ми не рятуємося. Тому дуже важливо розуміти, що якщо ми розуміємо Бога, ми розуміємо його Біблію, ми тоді змінюємося самі і змінюємо інших людей. Тому що є закони не вбий, не кради, не думай про це все. І що? Ми це не робимо, тому що ми дійсно живемо в святості Божій. Коли ми не живемо в святості Божій, а живемо у сатані, звісно, ми можемо неправильно думати про закон і можемо грішити. Тому дуже важливо в нашому житті прийняти Бога, прийняти Його церкву, своє життя, щоб дійсно люди розуміли, хто такий Бог, хто такі учні Христа, щоб дійсно розуміли, що вбивати можна тільки на захист, коли ти захищаєшся. Тому що ми не чекаємо, поки прийде крадій і не скаже йому «вбивай нас». Ми будемо захищатися, тому з Богом ми захистимося від сатани, як ніхто інший. Амінь.